виділено коштів з міського бюджету. Понад 7 мільйонів гривень закладено коштів на оновлення дорожнього покриття. Це і площа перед кінотеатром Шевченко, це і дорога між Грушевською і Володимирською, ну і це тротуар, скажімо, з того боку, де медучилище. Тобто все це полотно, ми старий асфальт міняємо на тротуарну плитку. Взагалі плануємо всю вулицю Проскурівську з часом до парку Франка оновити і замінити під тротуарну плитку. Чому так пізно, скажімо, да, тендер двічі не відбувався в зв'язку з відсутністю учасників? Якби перший тендер відбувся, то ці роботи, власне, відбувалися ще би в липні місяці, тому що кошти були закладені в березні під час формування бюджету року. На жаль, два рази тендер не відбувався, третій раз тендер відбувся, виграла фірма-підрядник. Не зовсім, скажімо так, ми задоволені якістю виконання попередніх робіт цією фірмою, але тендер відбувався через систему електронних закупівель. Кожен бажаючий міг взяти участь, виграти, якщо би дав кращу цінову пропозицію. Та погода, яка сьогодні є, вона дозволяє абсолютно проводити облаштування тротуарною плиткою. Це не асфальт, тротуарна плитка зовсім по інших технологіях, тому я думаю, що ми спокійно цей об'єкт реалізуємо. Для того, щоб його виконати, 3-4 тижні часу потрібно, щоб повністю виконати. Зараз трошечки будуть дощі, роботи призупиняться, а далі ми чекаємо трохи потепління. Плюс 10-12, спокійно роботи можна виконувати, і вони ніяк не будуть шкодити якості. Дякую.